Дорогу від села Петрово до контрольно-пропускного пункту Велика Палать на Виноградівщині протяжністю в 11,5 кілометрів нарешті оновлюють. Дорожники кажуть, на цей момент вдалося відремонтувати уже майже половину автошляху. Повний комплекс робіт планують завершити уже у вересні, адже з наступного року хочуть сполучити село Велика Палать із угорським селом Нодьгодош. Прикордонний перехід через українсько-угорський кордон так і називатиметься Велика Палать – Нодьгодош. Наразі ж на ділянці триває поточний середній ремонт дороги ЧЕПа Петрово КПП Велика Палать. Кошторисна вартість об'єкта – 166 мільйонів гривень. У зв'язку з тим, що відкритий безвіз, є зацікавленість України і Угорщини відкрити додатковий перехід на велику Палать. Тут уже ставлять асфальтобетонне покриття із додаванням нових щебеневих матеріалів та цементу. Та окрім відновлення дороги, заново проведуть водовідведення, будуть розширювати мости та ставити труби більшого діаметру. На сьогоднішній день ми справилися вже з ремонтом земполотна, працюють з водовідводом, іде ремонт основи. Так, методом регенерації, так і влаштування асфальтобетонного покриття. Окрім цього, також у селах переобладнають в'їзди у двори і облаштують тротуари. Загалом роботи планують закінчити у вересні. По графіку виконання робіт ми мали би завершити у вересні місяці. Я думаю, що нам вдасться цей об'єкт закінчити десь через півтора місяці. Нова дорога відкриє рух легкового транспорту і пішоходів на кордоні двох держав. Згідно із домовленістю між урядами України та Угорщини, прикордонна інфраструктура буде зведена на угорському боці.